Олександра Корнієнка обрали новим головою партії «Слуга народу». На з'їзді партії у столиці керівники фракцій, депутати, делегати з регіонів зібралися в конгресно-виставковому центрі «Парковий». На місці перебуває кореспондентка 5-го каналу Ірина Сисак, і маємо змогу говорити наживо. Ірина, вітаю. Вочевидь, тепер пролунали якісь заяви від голови партії, що це були за промови. Тобі слово. Мої вітання тобі, Ігор. Як ще задовго до з'їзду, так і сьогодні вранці в партії заявляли, Олександр Корнієнко – єдиний кандидат на посаду голови партії «Слуга народу». І як сьогодні вранці жартував голова фракції Давид Арахамія, за нього голосуватимуть одноголосно, як за часів радянського КПРС. В цілому все так приблизно відбувалося. Перше прозвітував Дмитро Разумков про свою роботу на посаді голови фракції, адже тепер він, ставши головою Верховної Ради, вже не може повноцінно займатися розвитком партії, а потім відбулось висування кандидатів. Виснули й одного єдиного Олександра Корнієнка, який розповів про свої плани, запропонував свою програму, і за нього усі дружно «Слуги народу» проголосували одноголосно. Щодо планів Корнієнка, то в першу чергу він займається зміною статуту партії, який, за його словами, на сьогодні вже є застарілим, адже коли створювалася партія, то його писали на швидкоруч, то ж тепер треба до цього підійти більш ґрунтовніше. Також планує розширювати партію, адже на сьогодні партія «Слуги народу» налічує близько 500 членів по всій Україні. Робитимуть це також за рахунок місцевих виборів, які відбудуться вже в наступному році в регіонах України. Також Корнієнко планує створити кілька центрів, зокрема аналітичний центр, який займатиметься оцінкою ситуації в Україні, центр законотворчості, творчої роботи, навчання і центр навчання та розвитку, який має стати в форматі «Трускавець номер 2», як сказав сам Олександр Корнієнко. Також планується відкритись громадський хаб партії, куди зможуть прийти усі громадяни України своїми питаннями до правлячої партії. Говорив Олександр Корнієнко і про ідеологію партії, про неї та про першочергові плани на цій посаді. Давайте послухаємо. Чим більше у нас буде демократичних механізмів, тим менше ми будемо схожі на КПРС. Ми пропонуємо таку модель для України, нову партію влади, да, коли партія влади не є владою безпосередньо. Да. Наш погляд має рухатись в бік професіоналізації, це мають бути професійні державні службовці. Ми створили робочу групу по змінам статут. Діяльність почнемо обговорювати ті зміни в статут, які потрібні. Це перший момент. Другий момент – це, звичайно, запустити наш партійний хаб. Ідеологія в нас лібертаріанська. Чи буде вона змінюватись? Буде. Доопрацьовуватись. Ліберальні ідеї не всіма депутатами зараз підтримуються. Так, треба шукати якийсь компроміс між ліберальними та соціалістичними. Якщо дивитись по нашим рішенням, ми рухаємось в бік народовладдя, в бік збільшення можливостей для людей. Відразу побудувати лібералізм в Україні, я не думаю, що є перспективи там за короткий час. Після обрання Олександра Корнієнка з'їзд партії швидко завершився, адже, як заявляли раніше, це було головне кадрове питання порядку денного сьогоднішньої зустрічі «Слуг народу». Не було також жодних обговорень, скандалів і інтриг, які вирували у фракції впродовж минулого пленарного тижня. Сьогодні вирішували лишень плани самої партії. Зокрема, хочу ще сказати, що чимало депутатів, які ввійшли до парламенту за списками «Слуги народу», не є членами самої партії, тому зараз вони масово реєструються та вступають до неї. А от вже скандальні питання будуть розглядати завтра під час засідання фракції. Зокрема, вирішуватиме це питання щодо усунення Богдана Яременка із посади голови Комітету з питань зовнішньої політики, якого минулого тижня, нагадаю, застукали за інтимним листуванням. Також Давид Арахамія спростував чутки щодо можливого розколу партії фракції «Слуги народу». Каже, що такої тенденції поки що немає, але він припускає, що скликання цієї Верховної Ради не допрацює до кінця своєї каденції. Каже, така ймовірність розпуску близько 75%. Ось такі новини із з'їзду партії «Слуги народу». Ігоре. Ірина